Я думаю, не варто коментувати пані Савченко, у неї дуже складна доля. Хай Господь їй допомагає, не дай Бог нікому переносити такі труднощі, вона жінка. Е я можу тільки сказати, що історія моя особиста думка, історія Савченко це історія розчарування. Згадайте, як вся країна, всі громадяни вболівали. І докладали всіх зусиль до того, щоб вона була звільнена. Повертається людина з російського полону, маючи шалену підтримку понад 60% довіри громадян. Ніхто такої підтримки не мав. І потім розмінює цю підтримку на контакти і на дружбу із бойовиками. Їде на окуповану територію, отримує від росіян зброю для того, щоб робити теракти в Києві. Мотивує тим, що треба підірвати Верховну Раду. Ну, можливо, й треба. Але у Верховній Раді не тільки депутати, У Верховній Раді щодня ходять екскурсії, діти. У Верховній Раді працюють там прибиральниці на таку саму копічану зарплату, як і більшість громадян України. У Верховній Раді багато людей, тих, кого не треба підривати, а які мали б жити. Да? І замість того, щоб підірвати свого друга Захарченка, отримує зброю на окупованій території, щоб робити теракти в Києві. Історія Савченко. Це ще і вирок судовій системі. Генпрокурор Лусенко сказав після звільнення Савченко, що судова система хвора. А я стверджую, що судова система не хвора, а мертва. І саме тому ні я, ні моя команда, ми не голосували за жодні законопроекти, ініційовані президентом Порошенком в частині так званої судової реформи. Тому що і для мене було це очевидно одразу, і сьогодні для всіх очевинь українців очевидно, що судової реформи в Україні не відбулося. А всі закони, які давав колишній вже президент Порошенко, були спрямовані на одне: на узурпацію ним влади і впливу на судову систему. Будь-якій країні світу людина обвинувачена в теракті, он як в Шрі-Ланці на католицькій Великдені, теракти, де сотні загиблих, затримані е, за організацію терактів, сидять в тюрмі, а не ходять на волі. А в нас судова система обвинувачених в терактах, як Савченко, випускає. Якщо вона не винна і її звільнили, то треба посадити тих, хто її незаконно тримав рік у тюрмі. А якщо вона винна в організації теракту, тоді в мене питання: а як громадяни можуть бути убезпечені від терористичних актів, коли терористи ходять на свободі? Нещодавно поліція затримала під Києвом із автоматами, гранатометами, кулеметами групу осіб, обвинувачених в підготовці вбивства. Суд випустив їх під заставу в 7 тисяч доларів у Черкаській області. Судді звільнили під заставу убивць місцевого журналіста у Кіровоградській області. Апеляційний суд звільнив під заставу обвинувачених у вбивстві молодого підприємства. Ну, Чому ж нюанс ситуації? Що виходить протягом більше ніж року? Суд вважав, що вона і Рубан небезпечні для суспільства, і тому варто запобіжний захід саме утримання під вартою запроваджувати. Mm. А тепер ну виходить, що суд не вважає їх небезпечними для суспільства. Принаймні, вони можуть певний час до моменту там завершення розслідування і розгляду в суді не бути затриманими. Всі ці нюанси це для експертів, нехай вони обувають нюанси. Я хочу сказати про одне: реальної судової реформи в Україні не відбулося. Тому дякувати за що президенту Порошенку немає. Реальна судова реформа і закінчення епохи жадібності, яка має відбутися після президентських виборів, це надати українцям право на загальних виборах обирати суддів, звільняти суддів. І розстрілювати суддів, коли вони випускають обвинувачених і причетних до е, тяжких злочинів на свободу. Правоохоронна судова система повинні працювати на захист життя, здоров'я і безпеки українців. Якщо в суді. Якщо в правоохоронних органах через політичні мотиви, через гроші, через корупцію можна вирішити будь-яку питання, і будь-який убивця може вийти на свободу, це означає, що життя кожного українця в небезпеці. І тоді питання: а куди ми тратимо мільярди платників податків? За що так звані правоохоронці отримують космічні зарплати? Якщо вони замість того, щоб захищати українців, вони піддають їхнє життя небезпеці. Згадайте нещодавно заяву брифінг голови СБУ Василя Грицака і головного військового прокурора Анатолія Матіаса, де вони повідомили про затримання диверсійної групи у складі семи осіб головного управління розвідки Міністерства оборони Російської Федерації. Так от, хто не чув, я хочу нагадати слова військового прокурора Анатолія Матіоса, як вони вийшли, ці диверсанти, на військового нашого розвідника, до якого підкладали взривчатку? через входження в систему безпечне місто за 500 гривень. Зайшли в цю систему. Що таке система безпечне місто? По всьому місту Києву, по Україні, розставлені відеокамери для того, щоб стежити за злочинцями, для того, щоб допомагати затримувати злочинців. Виходить так, профінансована, встановлена на кошти українців система, яка називається безпечне місто, несе небезпеку. Тому що кожен за 500 гривень може зайти, прослідити, де ти їздиш, де ти залишаєш машину, підкласти тобі взривчатку і взірвати її. І внаслідок нас цього виходить, що продажні правоохоронці несуть небезпеку кожному українцю і продажні суди вихід один набрання суддів народом uh -huh. і е розстрілювати за те, що продають інформацію і випускають убивця.